Футбол на піску. У місті стартували перші аматорські літні спортивні ігри. Участь у них беруть колективи різних підприємств Івано-Франківська. Організатори запевняють, тут немає жодної професійної команди. У нас сьогодні змагається 6 команд комунальних підприємств нашого міста і також взагалі підприємств міста, управління патрульної поліції, просвіта. Тобто це любительські команди, які вирішили спробувати себе. Сьогодні вони змагатимуться в грі з пляжного футболу, а завтра на майданчик вийдуть команди з пляжного волейболу. Змагання є ці дуже цікавими, динамічними. І впродовж 2 днів позмагаються команди, отримають нагороди. Ініціаторами турніру виступили міський департамент молодіжної політики та спорту та НФК «Ураган». Кажуть, такі змагання стануть першою ластівкою у розвитку літніх видів спорту у місті серед аматорів. Та сподіваються, що цікавість до пляжного волейболу та футболу з кожним роком зростатиме. Спортивну подію не змогли пропустити й поліцейські. Однак цього разу вони не тільки охороняють порядок, а й самі беруть участь у турнірі. Кажуть, це хороша можливість згуртувати колектив. 8 чоловік, 5 основних, 3 заміни. Є 2 воротаря, склад укомплектований. Такі змагання важливі, щоб пропагувати здоровий спосіб життя в суспільстві. Ну і для окремого колективу це також добре настроювати хорошу дружню атмосферу. Переможці отримують кубок та медалі. А у суботу на цьому ж майданчику зійдуться команди з пляжного волейболу. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.